Вітаю, з вами Шалений Макс, а це означає, що в нас черговий огляд фільму. І сьогодні ми поговоримо про найдорожчий фільм незалежної України – «Довбуш». Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні! У моїх відео завжди лунають спойлери, тож будьте обачні, дивлячись їх. А ми рушаємо. Наші люди тою вівність. Їх курва доля. Здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Олекса Довбуш, він же Добощук, народився в 1700 році в село Печеніжен. Був найвідомішим ватажком опришків у Карпатах. В історичних джерелах та фольклорі прізвище Довбуш звучить по-різному. У 1840 році Вуціцький писав, для того, щоб називатися Довбушем, його батько мав бути у війську Довбушем, тобто барабанщиком. Інші дослідники теж були такої думки, проте доказів цього не мають. Василь Довбуш належав до найбільшої верстви сільського населення – комірників, які не мали навіть своєї хати. З судових матеріалів відомо, що Олекса мав брата Івана та дружину, яка була учасницею походів 1741-1745 років. Ймовірно, в ті роки перебувала в опришківському загоні, адже на суді шляхта запитував одного зі сподвижників Олекси, де є жінка Довбуша. Перші згадки про виступи Довбуша знайдені в документах 1738 року. Упродовж цього та наступного років Олекса Довбуш розгорнув діяльність навколо Печеніжинського ключа, а згодом і всього Покуття. Спочатку Олекса діяв із братом Іваном. Навесні 1739 року між ними сталася сутичка. Що саме трапилось, невідомо. Проте кажуть, що один з опришків був убитий, а Іван так ударив брата топірцем по нозі, що Олекса на все життя залишився викривленим. Відтоді їхні шляхи розійшлися. Загони Довбуша діяли на Прикарпатті, робили походи в Перемишль, Дрогобич, Турку, на Закарпаття і Поділля. У 1740-41 роках під натиском польських військ Довбуш змушений був залишити околиці Печеніжина і Яблунова, відступити на верховину і втаборитися на Буковецькій полонині. Звідси знову почав нападати на шляхетські маєтки, не лише на Коломийщині, а й на Буковині та Закарпатті. За легендою, засновник хасидизму Баал Шем Тов якось допоміг опришкам на чолі з Довбушем сховатися від переслідувань. Вдячний Довбуш подарував рятівнику свою люльку, з якою той не розлучався. Розправа Довбуша з економами, лихварями, орендарями у 38-45 роках викликала серед простого люду симпатію. Хоча село Космач стало рідним для Олекси, однак все ж місцевих панів було підкуплено. Серед них був Стефан Звінчук, який і вчинив розправу над ватажком опришків. Уночі Довбуш із двома побратимами прийшли до його хати, але той закрився і не пускав. Довбуш підважив двері, а Стефан упритул у нього вистрелив. «Він ватажка поранив!» – кричали вони, і опришки відійшли. Жандарми принесли його до корчми, де єврей прив'язав рану, щоб допитати. Олекса не захотів висповідатися, кажучи, що причастився ще перед тим, як став опришком. Його питали про знамениті скарби, тримався Довбуш до останнього і невдовзі помер. За свідченнями очевидців, він був пораненим в плече або руку. Після загибелі ватажка між шляхтою виникла суперечка. Кожен хотів похвалитися перед гетьманом Потоцьким і коронною князівною Яблуновською, що саме він сприяв над розправою з Олексою Довбушем. Наостанок, якщо цікаво, хто такі опришки, пиши про це в коментарях, і я зроблю окреме відео. А ми переходимо до фільму. Зйомки розпочались в серпні 18-го року та перервалися через карантинні обмеження. Кінцева стадія зйомок відбулась у червні 21-го року. Бюджет фільму складає близько 120 мільйонів. Для фільмування було шито понад 1000 костюмів, над якими працювало понад 3000 костюмерів. А кількість людей, одночасно залучених у знімальному процесі, близько 600 осіб. Це вражаюча кількість людей. Зйомки проходили в Карпатах, Львові, Тернополі, Тернопільській області та Києві. Ці кадри перехоплюють подих і виглядають дуже красиво. Також серед локацій є старовинні замки, зокрема Свірський. Вони переносять нас у першу половину 18 століття. Фільм починається з того, що Олекса воює в рядах коронного польського гетьмана Потоцького. За вірну службу його нагородою стають кандали. Батько, мати і брат вважають, що він загинув на службі. Навіть пам'ятник йому встановили. Не бажаючи миритися з такою долею, він як вільна людина вільної країни тікає з полону і зустрічає Пау Шем Това. Той допомагає йому з їжею та одежею. Він знаходить прихисток у горах Карпат і живе, допоки не дізнається про те, що його батьків було вбито Пшоулським, тим самим, хто нагородив його кандалами. Таким чином він хотів виманити Івана Довбуша, проте був здоволений, що замість одного побачив двох. Сили були нерівні, так як Іван прийшов з ватаги опришків, і Пшоулському з отрядом довелось відступити. Тут брати вперше й зустрілись. Олекса приєднується до ватаги Івана, тишком ходячи до своєї коханої Марічки, яка одружена зі Стефаном Звінчуком. Розправившись з орендарями, брати зажили доброї слави серед народу і поганої серед польської шляхти. Між братами починається боротьба за те, хто є головним у ватазі. По один прагне справедливості, а інший грошей. І стежки братів розходяться. Остаточною краплею стало те, що вони пограбували княжну Яблуновську. Після цього на них було відкрите полювання. Однак це не спинило вільний народ Карпат, і вони дають відпір. Да такий, що княжна втрачає свій замок, а Пшоулський гине від рук Олекси. Тим часом Стефана всі навколо принижують, мов дай дорогу молодому, а сам на той світ відправляйся. Розлючений, він наймає вбивцю для розправи з Олексою. І ось, у назначений час, всі троє збираються біля хати Звінчука. Олекса намагається визволити Марічку, коли приходить найманець. Ним виявляється Іван Довбуш, який прийшов помститися братові. Ця ситуація закінчується 3 пострілами, з котрих гине Іван, Олекса тікає, а Стефана арештовують за вбивство. Пізніше шляхта його нагороджує. Тіло Довбуша розривають на 12 кусків, для того, щоб інші боялися. Однак Олекса залишився живим. Загалом хочу виділити, як ви вже, мабуть, зрозуміли, гру Олексія Гнатковського. Ідеальна кандидатура на цю роль. Ще з акторів мені сподобався Матеуш Костюкевич. Фільм дуже класний та атмосферний. Зроблена просто неймовірна робота, особливо по костюмах. Крупний план природи Карпат неймовірно вражає. Відверто кажучи, завжди мріяв побачити якісне українське кіно. В нас так багато чого є розповісти світові. Сподіваюсь, що фільм все ж таки відправиться у світове турне. А для мене ця стрічка стала відображенням української дійсності. Бо ці два брати, наче право та лівобережна Україна, завжди воюють між собою та шукають допомоги деінде, не розуміючи, що вони і є однією дружною родиною, бо більше покладатися нема на кого. Сподіваюсь, що і ми з вами побачимо час, коли всі будуть підтримувати один одного, а не шукати її в іншій країні.